Програма «Новий день» триває, вже до нас прийшли наші нові гості. Хочемо з вами більше познайомити, адже ми знаємо, що у Вінниці вже більше 3 тижнів закриті певні заклади, так, особливо ресторани, кафе. Хочемо дізнатися про те, як вони працюють, як підтримати улюблений заклад, чим ми можемо допомогти, і більше дізнаємося про їхню роботу. Тож давайте знайомитись ближче. У нас у студії Ірина Мамедова, вона су-шеф одного з вінницьких ресторанів, одних із вінницьких мереж закладів. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Пані Ірино, хочемо дізнатися, як працюють зараз так ресторани, в якому форматі, адже ми знаємо, що саме у цій мережі ресторанів, які ви працюєте, був великий спектр. Там була і кава, і морепродукти, і грузинська кухня, список великий. Як вдається зараз ось цю роботу ще тримати на плаву і яким чином ви зараз функціонуєте? Ну, по-перше, ми змістили всі ресторани, які в нас їх не один, не два. Ми перенесли кухні морських і татарських ресторанів в одну, і так само бургерний ресторан і грузинський ресторан в другому ресторані працюють. Тобто трошки зменшили кількість страв в меню одного, другого, третього, четвертого, п'ятого ресторанів. І таким чином ми, скажімо так, працюємо зараз на трошки скороченому меню на доставку, на самовивіз. Так. Ми знаємо, що от ви саме такі є ключові, можна сказати, в нашому місті, які покористуються попитом серед населення. Так? Як до вас часто звертаються і що найбільше замовляють? Ой, рекламувати себе не можна, це однозначно, тому скажу, що такі страви, які цікавлять наших гостей, то є достатньо прості страви, найчастіше. Йолки-палки, як вам сказати? Ну, ті страви, які користуються попитом, то хачапурі, хінкалі. Люди все-таки на роботу замовляють, да? Більше, чи є й доставка додому? Ні, фактично додому, доставка так. Додому і самовивіз теж так само люди приїжджають і забирають з собою. Так. Тобто ви все-таки робите ставку на самовивіз, на доставку, щоб для того, щоб ще підтримати свій бізнес, правильно? Ну, по великому рахунку, так. Самовивіз то не так багато, але доставка більш працює. Ми працюємо з 5 службами доставки, скажімо так, то нині, в принципі, непогано. От багато людей цікавиться стосовно того, як працівників, адже знаємо, що ресторани – це завжди купа людей, які там виконують певну роботу. Так, це офіціанти, це повари, це інші люди. Як вони зараз працюють? Чи вони зараз, наприклад, я не знаю, дистанційно, чи вони взяли свою відпустку? Як у вас відбувається ситуація? Ну, наразі в нинішній час це дуже складно. Складно для тих людей, яких в нас був повний штат, а зараз працюють, як каже наш власник, самі генерали. Генерали – то керуючі ресторанами і шефи-су-шефи. Для того, щоб не впала якість продукції, яку ми готуємо для гостей, ну і для того, щоб, скажімо так, потім, коли закінчиться це все, з генералами всплисти наверх. Ось так, ми бажаємо вам успіхів. А як щодо продуктів, в умовах карантину багато, наприклад, багато чого, можливо, зараз бракує саме серед продуктів, чи, можливо, завищені ціни на деякі продукти, як ви в цьому плані виживаєте? Ну, постачальники, які з нами працювали, на нині і працюють. Тобто продуктова група є в достатній кількості, це раз. А по-друге, ми вже скоротили меню, скоротили ті, скажімо так, позиції, які дороговартісні і мають, скажімо так, для людей значну вартість і, ну, трошки скоротилися. Тобто, коли в магазинах продуктових ціни на дещо вже піднімаються, у вас все-таки вони прийнятні, такі, які були, такі і залишаються? В меню не змінні, ні в якому разі. Стабільності, тримаєте цю планку. Так. Так, хочемо ще запитати, що знаємо, що мережа ресторанів, в яких ви працюєте, так, долучається до певних соціальних подій, так, тобто ви не стоїте осторонь чужих проблем. І загалом знаємо, що ви вирішили допомагати медикам наших. Ви запустили ось таку, як можна сказати, акцію, що ви кормите медиків, доставляєте їм їжу. Розкажіть, будь ласка, більше про це. Ну, це якби не акція, це власне бажання було нашого власника, того бізнесу, де я працюю. Так, да, кормимо, значить, один ресторан з наших кормить інфекційну лікарню першу в суботу. Той ресторан, в якому я працюю, в неділю кормимо 2 рази на день. І ще 2 рази на тиждень ми з понеділка запускаємо, харчуємо дитячу інфекційну лікарню. До цього приєднався ще один бізнесмен нашого міста, так само благодійно він, скажімо так, запропонував, ми не відмовились разом з ним, скажімо так, працювати на користь наших лікарів. І скажіть, як це відбувається, цей процес загалом? От ви
приготували їжу, як вона, можливо, якісь є замовлення, що має бути, чи ви самі цей раціон складаєте, самі... і доставка як відбувається? Ми самі складаємо, виключно працюємо з тою кухнею, з якою ми працюємо, тобто це цікаво, смачно і завжди ситно. Меню складаю я від нашого ресторану на ті страви, які, скажімо так, наш ресторан постачає, готуємо, і доставка, наша власна доставка довозить страви у вигляді теплесечкому, гарнесечкому на місце вже їх призначення. Я вчора переглядала Facebook сторінку і бачила, що справді дуже є багато гарних відгуків за те, що дякують вам люди, не лише лікарі, ще й медики, за те, що ви волонтери, ще дякують за те, що ви обслуговуєте. Тобто, що ви надаєте такий спектр послуг, в такий час дуже потрібен. Скажіть, будь ласка, а як ці обіди зовсім безкоштовні? Правильно? Так. Так, а як, ну, де ви берете фінансування? Адже, в принципі, і людей не так багато у вас в ресторанах. Я розумію, що є доставка, але за допомогою цього може так бути таке... Можливо, хтось підтримує ще вас фінансово так. якось, тому що це ж витрати немалі? Так. Ну, за власний кошт наших власників, по-перше, і по-друге, є ще, скажімо так, людина, яка захотіла приєднатися до нас. Своєю благодійною справою, скажімо так. І ми наразі, наш власник ресторанів і ще один вінницький бізнесмен. Допомагаєте людям? Скопіювалися і допомагаємо таким чином. Як ви відчуваєте сили отак втриматися впродовж карантину, аби от така надійна підтримка була, оскільки буде на весь період карантину, так? Ну, стоїть задача на весь час карантину, так, харчування лікарень тих, яких ми взяли, скажімо так, під опіку. Так, ми ще знаємо, що ви долучаєтеся до соціальних проєктів вінничанки Діани Мороз і допомагаєте діткам, які потребують певної допомоги. Розкажіть трішки більше також. Так, працюю з Діаною, працюю Валерією, працюю я. Я виключно провожу дитячі майстер-класи для тих дітей, які, скажімо так, трошки обділені долею, але дуже, скажімо, талановиті діти. Ось, ми проводимо для них так само безкоштовні майстер-класи, де ми готуємо страви, потім споживаємо їх, сміємося, шуткуємо, і це наразі на такій веселій, добрій хвилі завжди. Завжди відбувається. І це, і можливо, залучає діток не лише до самого процесу, а й впливає потім вже, можливо, на подальшу долю когось, тому що ми бачимо, що ви так і енергійно, і зацікавлено з ними працюєте, що, можливо, хтось і в майбутньому теж захоче стати якимось, ну, можливо, кухарем, поваром. Є там в мене дівчинка, яка хоче, дуже-дуже хоче стати кухарем, але дуже складно таким дітям бути кухарями насамперед. Не свої мають бути потреби, можливості, mm-hmm. так, до цього всього. Хочемо ще дізнатися трішки про ось ресторани, так, як ведеться ваша робота. Ви приходите, на яку годину ви приходите, чи у вас повна зайнятість, до прикладу, як відбувається ваша робота? Повна зайнятість, ми виходимо на роботу зранку, робимо заготовки певні, які, з якими треба працювати. І працюємо повний день, доставка починає працювати з 11 години ранку, тобто з 11 години ранку людина вже має отримати своє замовлення. Якщо вона замовила це до 11-ї, і до кінця дня, до 10-ї години вечора ми працюємо з доставкою. А от в умовах карантину, як саме відбувається дотримання цих правил і гігієни, і санітарії, і вам, можливо, і досить таки важко, тому що потрібно і в масках бути, а на кухні все-таки спекотно, як ви це переживаєте? Ну, трошки важкувати в масках, бо дихати складно, але нічого не поробиш, так треба, значить так і будемо робити. В рукавичках, то ми загалом то завжди працюємо, ну, як кажуть, виживаємо. В цьому плані. Морально підтримуєте один одного. Ой, так, да, у нас дуже веселий колектив, морально підтримуємо однозначно. Як можна замовити у вас їжу? Так, можливо, хтось ось перший раз почув або перше побачив. Розкажіть, будь ласка, як відбувається ця система? Чи потрібно куди зайти, заявку заповнити? Де можна побачити ось це меню, так, яке можна вибрати собі додому? На Фейсбуці є наші сторінки кожного ресторану. В кожному ресторані є на сторінці скорочене меню. Так само номер телефона нашої власної доставки. І ми ще працюємо з вінницькими безпосередньо доставками. По-моєму, якщо я не помиляюся, 4 служби доставки з нами співпрацюють. Угу. Тобто все швидко, легко і просто. Так.
І скажіть, от як ось такі умови карантину, можливо, які от переключили багатьох з нас нашу свідомість, як вони вплинули на вашу таку професійну діяльність, на, можливо, на такий творчий процес у створенні меню, можливо, на організацію роботи вашого колективу всередині? Ну, з колективу наразі зараз, на жаль, лишилися тільки, скажімо так, декілька одиниць, бо не працює повний склад ресторанів однозначно, ну, це достатньо затратно. Ось, переоцінили, певно, що багато що. Ну, 100% переоцінили, я думаю, всі, не тільки я і не тільки наш колектив. І надалі, мені здається, буде якось інакше життя складатися наше все. І на ваше меню якось вплинув саме ось цей карантин? Можливо, якось ви додаєте більше якихось вітамінізованих таких продуктів? Чи у вас взагалі все збалансовано і залишається так, як і було раніше? Ні, збалансовано так і ми залишилися, бо в нас вітамінний салатик якийсь ми додали туди. Але наразі за рахунок того, що той вітамін, який ми додали, він вже став, скажімо так, сезонним і перейшов свій час. Тому поки що так, ми працюємо на основному, але скорочено. Весь світ переходив онлайн. Чи не задумувалися ви вже над відкриттям чогось нового в онлайні? І скажіть, чи збільшилося ось покупців? Ви зможете відслідкувати певний рейтинг, да? Чи ось збільшується людей, які от хочуть замовити доставку додому? Потреба збільшилася на рахунок доставки, так. Але ті гості, які приходили до ресторану, це ще максимально було завітати до гостя в ресторан, завітання і гостинний прийом в ресторані. А що ти вдома з'їсиш, те, що ти замовив? Ну, воно, звичайно, що ти не готуєш нічого, але прийти в ресторан – це краще. Сама ця атмосфера, ну, вона впливає все-таки. Мені здається, вам, як шеф-кухарю, так хочеться от побачити щасливі очі наїджені, так, і почути слова вдячності, а не через телефон чи, наприклад, на у Facebook-сторінці. Це, звичайно, теж добре, але хочеться бачити ці очі. Так. Дуже сумуємо без гостями в ресторані, дуже. Дуже сумуєте. Ще хочемо вас запитати про те, як карантин закінчиться. Є вже якісь плани? Що б ви зробили б найперше, мені здається? Бо вже люди, які закриті в своїх, да, кімнатах, вони вже про щось мріють. Я розумію, що ви ходите на роботу кожного дня і, можливо, у вас немає так багато часу помріяти. Але все ж таки, що ви б зробили, коли карантин закінчиться? Певне, що обійняла би весь свій колектив, який повернувся на місце. Обнімашки – це зараз те, чого не вистачає. Ну, ми в масці. Ми зрозуміли, що зараз так мережа ресторанів працює так досить активно і намагається ще витримати на плаву. Тому ми бажаємо вам успіху, щоб все вдавалося. Дякуємо вам за допомогу, за те, що ви справді допомагаєте і медикам, так, за те, що ви їх кормите. Це справді дуже гарна справа. Я думаю, що Вінниччина має пишатися такими людьми, як ви. Спасибі вам. А я нагадаю, що до нас у студію завітала Ірина Мамедова. Вона сушеф одного із вінницьких ресторанів, друзі.